Кіану реалізував два пенальті. Якраз один м'яч аргентинця він випереджає саме в чемпіонаті. Удар! М'яч пролітає повз ворота. Удар! І подивіться, м'яч у сіці, як опиняється абсолютно Сабео. Зараз ще забуває Аранда з-під Карвальо і Пепе, Кріштіану і Озіл. Озіл, м'який навіс і удар! 0-1 на Сантьяго Бернабео. І зараз прорив по флангу, простріл низом, рикошет Кака пробиває, дотягує. Подача низом на Кака. Виходить і покотив сам, м'яч залітає у сітку. Тож Кака відзначається, бразилець забиває. Не став віддавати Кака і його четвертий м'яч в чемпіонаті у нинішньому сезоні. Це і буде логічним. Все ж таки, Кака сильний, був дуже сильний футболіст. І зараз ми бачимо останній матч проти Барселони. Він сказав, що лунають оплески. Кріштіану пробиває. Не влучає цього разу Кріштіану Роналдо. Село передача Бензема скидає. Кранеро, Кранеро, Бензема. Алтентоп Кріштіану Роналдо. Був офсайд чи ні? Все ж таки був. Був Марсело, зараз він віддає, Бензема скидає на Гранеро, Гранеро пас, все нормально, що в першому таймі на початку там були спроби атакувати у Сарагоси, а зараз м'яч зовсім не доходить до воріт. Касіяс, передача Озіл, вихід, але гострий кут пробиває Озіл і влучає Месут Озіл, рахунок стає 3-1. Схоже, той розгром, який, але із такого кута добре пробуває він. Тут, звичайно ж, ніяких офсайдів. Кака віддав, не встигає Дасила. Прогває Дасила Гранеро, Кака в один дотик. Озіл виходить і б'є у ближній кут. Він зовсім небагато грає. Прохоплюють м'яч футболісти Сарагоси. Пас на вихід, Поштіга. Поштіга перед ним Карвальо, пробиває Поштіга. Ікер Касіяс відбуває.